очень было трудно попасть, потому что я был моложе на 10 лет тех спортсменов, которые уже участвовали в Олимпийских играх. На предыдущих Олимпийских играх в Монреале они заняли Миронов второе место, а Барышников третье место, Александр Барышников. Но Александр Барышников олимпийский рекорд установил в квалификации. А я в основных соревнованиях установил олимпийский рекорд 21 метр 35 сантиметров. Для Володимира Кисельова слова «спорт – це життя» мали більше значення, ніж можна собі уявити. Усе своє життя він тренувався, тренував, наставляв та впевнено йшов до своєї мети. Серце олімпійського чемпіона зупинилося 7 січня. Почесний громадянин Кременчука тривалий час боровся з онкохворобою. На честь відомого спортсмена планують перейменувати ДЮСШ номер 2. Таке рішення виносять на розгляд сесії міської ради. Відтепер спортшкола називатиметься Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені олімпійського чемпіона Володимира Вікторовича Кисельова. Відзначимо, що вже незабаром в ДЮСШ номер 2 з'явиться кінно-спортивне відділення для дітей. Тобто до другої спортшколи приєднають дитячо-юнацьку кіноспортивну школу «Фаворит». Заклади матимуть спільний бюджет, а також викладачі зможуть ділитися досвідом один з одним. Є така пропозиція щодо об'єднання двох комунальних спортивних шкіл, які підпорядковані управлінню молоді та спорту. Мова йде про комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2 та кіноспортивну школу «Фаворит», об'єднати зусилля фінансові, об'єднати кадрові зусилля з тим, щоб якомога ефективніше використати надані нам кошти для виконання своїх статутних завдань та повноважень. Аби юні спортсмени знали історію свого земляка-чемпіона, на будівлі закладу встановлять меморіальну дошку на честь Володимира Кисельова. Це необхідно зробити для всіх, і тих, хто його знали, і для підростаючого покоління, щоб саме на прикладі Кисельова Володимира Вікторовича спортивна молодь загартовувалась фізично, готувала себе до спортивних змагань і, безумовно, показувала високі спортивні результати, прославляючи таким чином і місто Кременчук, і Полтавщину, і всю нашу Україну. До речі, з біографією кременчуцького олімпійця можна ознайомитись у книзі «Кременчук спортивний». Володимир Кисельов разом з іншими відомими спортсменами міста стали героями унікального видання. Ми повинні пам'ятати імена тих, хто прославляв наше місто на міжнародних аренах та шанувати їхню пам'ять. Володимир Кисельов назавжди увійде в історію Кременчука як перший олімпійський призер. Анастасія Шаповалова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.